Друже, і розмова. Будь-яка тема – не проблема. Ну що ж, друзі, ось ми і розпочинаємо нашу бесіду з нашим гостем. Корилець Алла Анатоліївна, лікар-гастроентеролог в нас в гостях. Я впевнений, наша розмова вийде цікавою. До речі, ви теж можете задавати свої запитання на нашій сторінці в YouTube. Ми будемо їх задавати нашій гості. Доброго ранку. Як нас чути? Доброго ранку. Добрий ранок, дуже раді, що ви сьогодні разом з нами. Ну і, звичайно, ми така ранкова програма, і хотіла спитати, як взагалі починається ранок лікаря? Як починається, зазвичай, ваш ранок, і що от обов'язково входить в ваш ранок? Добрий, ну, насправді мені дуже приємно, що ви запросили. Ну, а ранок лікаря, напевно, починається так, як і ранок звичайної людини. Просинаюся, легенька зарядка, випити склянку води, повноцінний сніданок, про який я, може, як буде час, ми зупинимося окремо, який він має бути. Ну і гуляю, у мене ще є собачка, прогулка з собачкою і прогулянка. І йду тоді до праці, на роботу. Угу. Ось, до речі, не можемо не почати якраз таки зі сніданку, тому що перше, що ми завжди чули стосовно здоров'я шлунково-кишкового тракту, це якраз таки те, що має бути повноцінний сніданок. Що ви можете розказати про це? Є люди, які навпаки не люблять снідати, а є ті, хто їдять багато. Що ви можете сказати про сніданок, як про прийом їжі? Ну, я насамперед хочу сказати так. Якщо, припустимо, людина піднялася і вона не... Ну, є категорія людей, які не можуть снідати по якихось причинах. Чи звичка, чи там загальний стан. То, звісно, не потрібно це робити насильно. А краще просто випити води, склянку. Єдине, що хочу попросити, не додавайте, будь ласка, ні мед, ні лимон. Просто звичайна вода там кімнатної температури, хто любить тепленьку воду. І цим ми запускаємо роботу шлунку тракту. От. А вже потім, звісно, що бажано снідати, от, і бажано так привчати себе, що все ж таки хотілося снідати, а це робиться завдяки тому, що от вечеря повинна бути не дуже пізня. От. Якщо ж не хочеться, то тоді відтягуємо і робимо такий, ну, скажімо, сніданок-обід. А от що входить в сніданок обов'язково, то хотіла би більш детальніше зупинитися, тому що от, ну, часто приходять пацієнти і кажуть, там, у мене болить живіт, а я ж так правильно їм, я там саму вівсянку їм і так далі. Насправді, сніданок має складатися з білків, жирів, вуглеводів. Тобто, якщо ви любите там вівсянку, то додайте, будь ласка, туди 2-3 горішки, там, додайте, припустимо, масла вишкового, покладіть біля нього ще одне яйце, там, покладіть якийсь салатик, якщо це ну, бажано, щоб сніданки все ж таки не були солодкі. Для чого це? Для того, що, от, як я своїм пацієнтам розповідаю, що вночі печінка виробляє жовч. А й жовч ця стікає в цей наш мішечок, жовчний міхур. І для того, щоб почалося травлення, щоб почав нормально працювати організм, виділялася жовч, а вона для нас, для нашого організму має таку бактерицидну дію, тобто завдяки їй і знешкоджуються бактерії, завдяки жовчі усвоюються там білки, жири, вуглеводи, вітаміни. І от щоб вона нормально виділялася і почав організм працювати, потрібні корисні жири в першу чергу. Вони містяться в яйцях, в горіхах, авокадо, рибка, можна, не обов'язково це має бути червона риба, можна дати маленький кусочок атлантичний оселедець, от, повторюю, горішки, насіння, салатик робити, посипати насінням. Тобто сніданок має бути такий повноцінний. От, і тоді, питайте. Тобто недостатньо, щоб просто сніданок він був, ти їж та їж. Дуже важливо, так, щоб він був збалансований так. Всіма. Важливо, як, з чого складена сама тарілка. Угу. От, тому що важливо, щоб вона була повноцінна, і білки, жири, і вуглеводи були. І, по-перше, це буде насичувати добре організм, тому що, ну, особливо жири корисні, там вони будуть давати насичення, і у вас не буде бажання після такого повноцінного сніданку, от я навіть там в себе в Інстаграм, ви, напевно, бачили, що інколи публікую. От, після такого сніданку не буде бажання ходити там, дивитися, щоб мені перекусити, щоб мені ще з'їсти.
дуже... Тобто це буде і корисно. Та просто дуже, дуже цікаво ви говорите. Насправді завжди знали, що має бути сніданок, але що такий прям повноцінний. А ось ви сказали стосовно води з лимоном. Для мене це щось таке цікаве і нове, тому що завжди читала, що от вода, а ще й коли вода з лимоном, щоб легше пити, ну, то пити її було зранку. А чому не можна? Я так розумію, вона подразнює ці внутрішні органи? Чи? Так, вона буде подразнювати такий шлунок, от, і... Тоді особливо люди, ми ж не всі люди знають стан свого шлунка, стан здоров'я, і потім, на жаль, після цього, що будуть звертатися із скаргами на болі, от, тому треба більш лагідніше. Ну, для того, щоб вода пилась нормально, я, наприклад, не прихильник теплої води, як десь кажуть, просто брати кімнатної температури водичку, пити і все. От хотіла запитати, нас слухають студенти, які часом і не мають часу там поснідати, одразу біжуть на пари, і їм деколи от можуть сказати, що от неправильно те, що ти не їш зранку, собі заробиш гастрит. І от виникає таке питання до вас, чи правда, що можна отак заробити гастрит, чи правда, що це здебільшого хвороба студентів, які там мало їдять корисно, і чому їм взагалі виникає? Ну, цікаве запитання. Насправді, я би раніше, наприклад, там років 15 там, чи 20, коли тільки починала працювати, мабуть, би зразу відповіла, та, не снідає, там гастрит виникає, потрібно снідати. Ні. Саме зараз уже я і по своїх спостереженнях дивлюся, і читаю літературу, і все ж таки, ну, і досвід показує, що гастрит виникає переважно. Це на фоні стресу. Я зараз не кажу ні в якому разі, що студент не має снідати. В такому випадку я завжди рекомендую з вечора якісь заготовки собі робити. Там, ну, можна яйця зварити наперед, можна там порізати якийсь салатик, це все покласти в холодильник в судочки, ну, щоб швидше то все просто такий конструктор їжі зібрати зранку і побігти. Або принаймні вже щось з собою взяти хоч в дорогу. Ну, бо студентське життя, воно таке веселе. Але і водночас і складне, От. А в першу чергу я би назвала генетичну схильність, складову, тому що вже дуже багато замічаєш, що обов'язково, якщо розпитуєш пацієнта, то все ж таки дивишся, що в родині хтось так хворів. Там чи близька родина, там чи мама, батько, можливо, там брати. Я, наприклад, сама з такої родини, чому власне вибрала професію гастроентеролога, тому що все своє дитинство я гралася з ложечками альмагелю, дідусь хворів виразковою хворобою. От, я мріяла, що я його вилікую. От. Так що це генетична складова. Далі, звісно, що стреси. От, а чому стреси? Тому що коли людина стресує, от, а дуже відомо, що все ж таки мозок наш і шлунково-кишковий тракт пов'язані між собою. Згадаємо тих же студентів, коли ми там бігли на екзамени, звісно, що в кожного були свої там нюанси, ви розумієте про що. І розлади шлунка, ну, наскільки, щоб просто пояснити, що мозок з шлунково-кишковим трактом пов'язаний. От. І коли от починається тривожність, знервованість, тоді і оці клітини переїдальні шлунка, вони виділяють велику кількість кислоти. Ця кислота, ну, скажімо так, обпікає слизову оболонку шлунка, і звідти вже можуть бути і болі, і подразнення, там, і різні скарги, ну, на яких, я думаю, ми трошки пізніше зупинимося. Ну, і третім таким складовим, самим головним, це є бактерія Хелікобактер, яка викликає захворювання шлунка. А що це за бактерія взагалі? Можете розказати детальніше? Тому що дуже, дуже часто це в рекламах вона Хелікобактер пілорі і так далі. От що це за бактерія? Чи настільки вона погана, як про неї кажуть? Так, насправді це така маленька спиралевидна бактерія. Така, вона десь діаметром 3 міліметри. От, яка має жгутики, і вона шукає у шлунку, шлунково-кишковому тракті, де менше кислоти, і вона прям так цими жгутиками, можна сказати, як вкручується в цю слизову оболонку шлунка,
і викликає запальні захворювання. Ми нею вважається так, що ми нею заражаємося ще в глибокому дитинстві, коли ми там повзаємо на підлозі, їмо все підряд. От, але в діток вона майже не проявляється, дуже рідко ми лікуємо, дітям там мають бути певні покази. От, а вже коли людина дорослішає, то так, тут ж уже і накладаються такі моменти, як і стрес. От, і там неправильне харчування, і ця бактерія, вона сама по собі вже вступає в свої права і викликає, і може викликати і виразкову хворобу шлунка, і гастропатію, і може викликати також навіть онкологію. От, але тут хотіла би уточнити, не треба зараз всім бігти і здавати на бактерію аналіз цю. Ми тільки здаємо, просимо здати тоді, коли є скарги в пацієнта. А так, то якщо людина здорова, то і собі бактерія там собі буде жити, вона не буде нікого тривожити. І точно так само додам, що коли у когось із членів родини, от він прийшов лікар, прийшов до лікаря на обстеження, певні скарги, ми здали аналізи і виявили цю бактерію. Це не означає, що всім членам родини потрібно її вже лікувати. Ні, лікують ту, тільки того, у кого є скарги. А які мають бути, які мають бути скарги взагалі от для того, щоб звернутися? Ну, для того, ні, я ще трошечки одне скажу, що тут я хотіла би наголосити, що здавати на бактерію цю інформативні тести є, це дихальний тест і, те, і кал, і здавати кал на антиген, на бактерію. Кров не здається, тому що там є дуже рідкі випадки, коли ми пацієнта, ну, неможливо там взяти чи що, насправді там показують антитіла сумарні, тобто невідомо, чи людина хворіла тою бактерією, чи вона в пам'яті, можливо, там якісь приймала антибіотики і воно потім вилікувалося, і воно просто є в пам'яті, тому що даремно зайвий раз не призначати антибактеріальні препарати. А от ви про стрес згадали і, ну, в принципі, пояснили, що стрес впливає на роботу нашого шлунку. А от скажіть, будь ласка, от після війни, під час війни, чи стали частішими от хвороби і звернення пацієнтів щодо от хвороб ШКТ? Звісно, так, набагато частіше, я навіть більше хочу сказати, що є певні там препарати, які нам уже гастроентерологам дозволено також виписувати там протитривожні, можуть бути навіть і антидепресанти при потребі, то таку кількість антидепресантів, які я виписала за ці рік війни, то я, мабуть, за все життя своє практикуючи не виписувала, тому що, розумієте, тут ще треба чітко розуміти, де гастрит, і що таке гастрит? А де гастропатія? От, якщо можна, теж дві хвилиночки зупинюся. Коли пацієнт звертається з скаргами, там біль в епігастрії, там, ну, в ложечці, як в народі кажуть, гіркота, нудота, печія, важкість, вздуття живота, ми в першу чергу там оглядаємо пацієнта, призначаємо необхідні обстеження, один з яким є не завжди, але переважно при таких скаргах, там рвота може бути, ми просимо йти зробити фіброгастроскопію. Ну, в народі зонд, японець його ще називають там. Тут я хочу зразу наголосити, не ведіться на те, що ой, швиденько вам зроблять процедуру, цей лікар хороший, він швидко робить. Ні, найкраще її робити, і протоколи міжнародні рекомендують. Ну, і ми зараз рекомендуємо, що робити під медикаментозним сном. Там вводиться пропофол, людина буквально там 10-15 хвилин поспить, і, по-перше, уникне досить неприємної такої процедури, а по-друге, що лікар завдяки цьому зможе нормально роздивитися всю слизову, там, починаючи від стравоходу, закінчуючи 12-палою кишкою. І тоді, і, до речі, при фіброгастроскопії можна взяти біопсію і визначити, або тест, і так само визначити, чи є ця бактерія. Це також достовірні тести. І тоді ми вже, для того, щоб виставити діагноз гастрит, треба взяти біоптати, бо це морфологічний діагноз, чись так звикли ще раніше, от, особливо це пострадянське, період, от скрізь усі гастрит. Ні, насправді гастропатія, тому що гастрит – це морфологічний характер, це морфологічний діагноз. Тут беруть такі, от це зовсім не болячі шматочки, дають на туди морфологам, і вони вже дивляться, яка ступінь враження слизової оболонки шлунка. От. Коли там абсолютно все добре, все нормально, це стан називається функціональна диспепсія. Тобто, знову ж таки, воно пов'язане із центральною нервовою системою.
коли у людини починає вона тривожитись, починає виділятися з паріетальних клітин кислотність, мозок розуміє, що він в небезпеці, значить і шлунково-кишковий тракт в небезпеці, є така вісь, зв'язок між ними. Ну і тоді виникають болі. Угу. І часто таке буває, що ми робимо фіброгастроскопію, дивимося, абсолютно нормально чистий шлунок. Немає там ні виразок, ні ерозій, а пацієнт просто жаліється, ну, на страшенні болі і все. Ну, насправді це я кажу, що тут ще болить і ваша нервова система, скажімо так, вона вами підкеровує. Тому обов'язково до лікування патогенетичного цих гастропатій ми додаємо щось протитривожне, заспокійливе. Ось, ви дуже цікаво сказали ось про всі ці дослідження, і вони реально цікаві. От дуже часто людям, навіть у яких немає якихось гострих симптомів, ну, знаєте, інколи буває там, там ввечері якийсь дискомфорт, там перегів якийсь дискомфорт. Чи потрібно їм обстежуватися? Чи потрібно їм ось ці різні речі робити? Чи краще от просто, наприклад, знаєте, тут є люди, які довгий час неправильно харчуються і думають, ой, все, треба мені обстежуватися, хоча навіть поки що, ну, немає ніяких таких симптомів. Ну, насправді, що якщо є генетично, наприклад, онкозахворювання, особливо там шлунково-кишковий тракт, то да, пацієнт, якщо є скарги, він має прийти і все ж таки обстежитися. А так, то, звісно, переглянути свій спосіб життя, свою тарілку, що їсть, от не переїдати, бо, ну, дуже часто питають там, мене, доктор, мене болить. Я питаю, що ви там вчора їли? От, тобто мені дуже так запам'яталось, тому що пацієнт ходив, він каже, там я їв тушковану капусту з ребрами свиними. Ну ви ж розумієте, що якщо вже трошечки є якісь зміни у шлунково-кишковому тракті, то це досить важка їжа. Тобто переглянути свою тарілку потрібно. Ну а також дивитися по стану, якщо болі дійсно такі, що вони докучають постійно, то звісно, що звернутися до лікаря. Але хочу тут наголосити, що похід до гастроентеролога – це не завжди зонд, бо дуже бояться нас в цьому плані. І стараються уникати, тому що процедура досить така, ну, неприємна, але терпима. Ну, але кажу, що похід – це не обов'язково, що вам зразу скажуть, там, ідіть, ковтайте зонд. Ні. Ну, слава Богу. Ми лікуємо в першу чергу, да, симптоми. Ми ж лікуємо, да, не, ну, в першу чергу ми все ж таки симптоми лікуємо. Самого пацієнта оглядаємо, дивимося, коригуємо харчування і вже там визначаємо по тому, які обстеження далі проходити. А от стосовно харчування, ви от згадали вашого пацієнта, каже, тушковану капусту їв і так далі з м'ясом. А можете сказати, от які продукти вважаються, на вашу думку, найбільшими ворогами нашого шлунку? Які, можливо, не повністю виключити, але отак стара їх трошки подалі від себе тримати. Дякую. Це дуже цікаве запитання для мене. І я, чому я, власне, і коли в Інстаграмі починала виставляти свої тарілки. Я хочу донести своїм пацієнтам, і вже мені так успішно це вдається в багатьох моментах, що вже давно відмінили дієти Певзнера. Вони були ще придумані в 1927 році. Уявляєте, коли це було? І були більше вони видумані, тому що і різноманіття продуктів було дуже таке скудне. Зараз ми ж вже, сподіваюся, незабаром знову почнемо їздити за кордон, війна закінчиться, ми різні кухні пробуємо. Тобто тут самим головним нема. По-перше, що зразу, от я дивлюсь навіть на прийомі в себе, коли сидить пацієнт, і я кажу, так, перше, на фіброгастроскопію ви не йдете, видихає. Друге, по харчуванню обмежень не буде таких. І знову пацієнт, знаєте, просто видно, як він видихає, тому що він чекає, що зараз я скажу, треба їсти. Ну, що їсти? Курогрудку, вівсянку, брокколі. Ну, це так, я утрірую, ну, зазвичай воно так, чи там супи якісь. Ні. Обмежити просто жирне, солоне, перчене, газоване, там дуже холодне чи дуже гаряче. От. І продукти, які не підходять вам. Ну, до прикладу, там кава з молоком. Зараз і за каву ще трошки скажу. Ага. Ну, чи чай з молоком взяти, та. От, взяти до прикладу, чи саме молоко людина любить пити. В когось це викликає взуття, а в когось, навпаки, абсолютно нормально приймається. Тобто, ви можете молоко там пити. От, наприклад, деякі продукти в когось викликають там відчуття, чи там квашений огірок, помідор, зділи, ага, болить. А у іншого пацієнта не болить, значить він має їсти. Тобто складає такий свій щоденник харчування і відмічає, які продукти на даний момент треба виключити з раціону. І все. От, тобто раціон має бути абсолютно такий повноцінний з усім. І дивитися по своєму стану.
Тобто немає якихось конкретних продуктів, індивідуально до кожної людини просто потрібно до себе прислухатися і там вже дивитися, до себе, як реагує організм. Так. Але я навіть кажу так, от ви поїли, день добре пройшов, все добре, не треба зациклюватися навіть на цих щоденниках. День пройшов, вам якось важче, ви якусь важкість відчуваєте, там більше болів шлунок, просто подумайте, що ви їли в цей день. От і все. Це насправді дуже цікаво, а от якщо казати, зараз живемо в такий час, і інколи дуже хочеться солодке, там, знаєте, мучне. Якщо казати про некорисності, то от, можливо, у вас є ось ваш особистий топ, що от з некорисності, прям взагалі табу не можна. А що, плюс-мінус, якщо вже так хочеться, то можна. Наприклад, якщо ми там візьмемо, знаєте, там чіпси, піцу і так далі, от щось таке прям взагалі, що не дуже корисне, але що з цього от вбиває прям наш ШКТ, а що, можна жити, якщо прям максимально хочеться? Насправді я хочу сказати, якщо все в міру, і навіть і хочеться тої піци, то нічого страшного не буде шлунково-кишковим трактом, якщо це не буде системно. Тобто їсти практично може все. І якщо там, припустимо, чи навіть дитина з'їла ті чіпси, там, чи нам дорослим, буває таке, що хтось не стримався, то вже з цього також не робити якусь проблему. Сказати все, я вже наступний раз цього не буду їсти. Тобто одноразово воно там не зашкодить. Головне, щоб це не було системно. А так, то, звісно, не їсти гостре, смажене. Готувати все, наприклад, чи духовка, чи запікати. Там ті ж самі котлети. Їх ж можна прекрасно там зробити, припустимо, з кабачком і запекти, чи просто в духовочці і з нежирного м'яса. Так знову ж повернуся до своєї капусти і ребер, що свинину не їсти. Вона жирна, то категорично не можна. Так, із таких продуктів газована, сильно дуже гаряче. Звісно, що табу це взагалі для мене навіть не обговорюється. Це алкоголь, куріння і інші такі моменти. Супер. Хочемо задати вам запитання вже не від нас, а від нашої слухачки, пише в Ютубі нам, на нашій трансляції. Які саме дослідження у гастроентеролога треба провести на чекапі людям різного віку? Наприклад, 24, 40, 65 років. Чи звертатись вже зі скаргами? Звертатися, дивіться, я вже за це говорила, якщо в родині генетично хтось хворіє, то, звісно, прийти до лікаря, і лікар уже сам визначить по огляду, по тому, як розпитає, огляне і скаже тоді, які аналізи здавати. Тому що є там категорія, припустимо, пацієнтів, я знову ж таки повернуся у цей онкоскринінг, коли робити. Якщо в родині є там онкохворі, то тут треба до лікаря хоча б раз в рік прийти, і він вже скаже, там здати загальний аналіз крові, здати там, припустимо, якщо по кишнику кал на приховану кров. Тобто є такі обов'язкові скринінги. Але для кожного пацієнта це індивідуально. Я за чекап взагалі щорічний, там загальний аналіз. Слові здати, загальний аналіз чіпів, біохімію, феретин, вітаміни, де передивитися. Але в цілому це має призначати все ж таки лікар. А як це відбувається? Наприклад, хочеться прийти, зараз думаю про те, що класно, хочу пройти чекап, бо давно вже не проходило, це потрібно прийти до сімейного, а він же відправляє до спеціалістів, правильно? Ні, сімейний лікар дає направлення на всі ці обстеження, ви проходите. Якщо ви хочете, там маєте свого, припустимо, в мене є пацієнти такі мої, які я в приватній клініці працюю, вони вже приходять до мене і кажуть, Антоніна, так навіть от зараз, що за кордону повертається, там трішки важко з цими обстеженнями, я хочу пройти то-то-то. Я тоді їм даю, виписую направлення на лікування. Але після того, перед тим я спілкуюся і дивлюся, на що звернути увагу. Звісно, що загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі – це базові такі, там, хімічний аналіз крові – це базові аналізи, там, які потрібно здати кожній людині хоча б раз в рік. Не хоча б, а раз в рік, а то би і можна і частіше. Супер. Чудово. Краще це визначить лікар. Не потрібно здавати зайвих аналізів, ще закінчу, тому що тут, дивишся, інколи з лабораторії приносять цілі такі верета, це, по-перше, шалені суми, по-друге, там і частина тих аналізів не потрібна. Тому наше завдання лікарів все ж таки і економити гаманець пацієнта, я кажу, краще би на ці гроші ви пішли, купили, там, припустимо, смачної риби, там, чи щось смачного взяли, чи навіть ті самі цукерки, які не є прям, чи щось солодке під забороною. Можна собі дозволяти, це абсолютно нормально.
Супер. Дієт нема. А от ми говорили про продукти вороги. Ви сказали, що таких конкретних нема, все індивідуально. А якщо говорити про продукти, які от наші друзі, які обов'язково потрібно вживати кожного дня? Ні, ну про ворогів ми говорили, що це жирне, солене, перчене, копчене. Так, так, так. От, якщо говорити про друзів. Да. А друзі – це каші, картопля, салати. Обов'язково при кожному старатися прийомі їжі їсти салат, клітковину. От овочі, фрукти, от, риба, м'ясо. Ну, тобто нормальна така їжа, як я кажу, проста, звичайна їжа. Ну, хто любить якісь, має можливість там морепродукти, то, будь ласка, діло тільки такого, хто що любить. А, до речі, от слухач нас запитує ще, якщо от їсти спеціально більше для того, ніж ти хочеш, щоб от свої спортивні результати покращити, чи може це якось негативно вплинути на твій шлунок? Може негативно вплинути, тому що в першу чергу пацієнт буде відчувати важкість. І навіть уже за цієї важкості буде важко займатися спортом. І також хотіла спитати вас, а от стосовно, ну ми знаємо, що там, знаєте, сніданок з'їш сам, обідом поділись з другом, але там вечері віддай ворогу. Що ви скажете стосовно калорійності? В тому плані, що от є теза, що калорії не знають, котра година, тобто, що можна калорійну їжу, якщо вона легка, їсти і ввечері. І що ви також скажете про це, знаєте, і ви сказали вже про калорійний добір, що нібито у калорії, ну, тобто, калорії – це калорії. І неважливо, чим ти набираєш там корисної чи некорисної продукції. Ну, можливо, ви чули оці, от, знаєте, дієти, коли там дівчата сидять на дієтах і їдять одні шоколадки, мовляв, типу, я хоча б задоволення отримаю. Ні, ну насправді, розумієте, воно ж дійсно, що можна ту ж саму піцу з'їсти там умовно і вписатися в свої калорії, і вроді би ж корисно, ну, в калорії то вписався, а от тут стоїть питання, чи корисно ти вписався. Тут вже ж все залежить потім від того, тіло саме тоді скаже, там, ну, дівчат там свої нюанси, якісь целюліти, там ще щось з'являється, там хлопці, то також вони будуть всі такі, розумієте, може і худнути буде людина там, чи просто гарно, ну, виглядати, але вона не буде тіло якісне таке, не буде підтягнуте, от, а буде таке трішки розплисте, або занадто худі такі, то, знаєте, бути худому не, але бути худому і красивому це зовсім інше. Тобто має бути баланс і білки, і жири, і вуглеводи мають бути обов'язково. Супер, тому це такі крайності, знаєте, бо також не, ну, чую інколи там в тренерів якісь проходять ці славнозвісні марафони, і в тренерів, і не тренерів, і ми все їмо. Ну, добре, ну ви й худнете, але як ви виглядаєте, от людина, яка, припустимо, рахує калорії, яка збалансовано їсть, навіть хай не рахує ці калорії, а просто збалансовано їсть, що в раціоні є там білки, жири, вуглеводи, там м'ясо, риба, там овочі, фрукти, це все є. І порівняти, припустимо, людину через тих же два тижні, яка буде їсти різні булки, піци і так далі, ну це буде зовсім інша якість тіла. Так, ну, так. Зрозуміло, це зрозуміло. Алла Анатоліївна, останнє підсумовуюче запитання до вас, що можете нашим слухачам побажати? Я хочу побажати найперше це миру, і він дуже швидко настане, а мир ми повинні зустрічати здоровими людьми, тому харчуйтесь якісно, харчуйтесь різноманітно, і не забувайте до нас лікарів звертатися, та ми вже тоді підкажемо, скажемо, як, і ми маємо бути здорова нація, щоб, я завжди кажу, от закінчую лікування, і пацієнт питає, а що мені далі робити, я вже перестав лікуватись, в мене нічого не болить, я кажу, чекати перемогу. Чудово, дякуємо, щиро дякуємо вам за... Дуже дякую вам за запрошення, дуже дякую, мені дуже приємно було. Нам теж дуже приємно поговорити зі справжнім фахівцем, ви в цьому розбираєтесь, дякуємо за те, що так трошки нас заспокоїли стосовно різних видів їжі, бажаємо благословенного мирного дня, якомога швидшої нашої перемоги. Ну, звичайно, щоб ви теж отримували багато позитивних емоцій від того, що ви робите, тому що ви робите дуже важливу справу. Бажаємо гарного дня, дякую. До побачення. Дякую, до побачення. Чуй надію у своєму серці. Радіо «Голос надії».